переддень свята. У намет 43-го мотопіхотного батальйону заносять великі коробки. Всередині цукерки, пазли, розмальовки, іграшки. Бійці та бійчині не зволікають, швидко включаються в роботу. Вони сьогодні помічники Святого Миколая. Пакувати подарунки будемо ось у такі пакети. На кожному все пакеті... увиділи. Почули? А? На кожному пакеті ми маємо лейбл з написом ім'я дитини, віку дитини. Згідно з цією інформацією кладемо у пакунок щось для дитини. Добре? І перепутайте мальчика з дівчинкою. Не ложи, якщо там буде написано мальчикове ім'я, не ложите там якісь там дівчинки. Можна підходити, хто перший? У кожному пакеті обов'язково має бути іграшка, канцелярія та щось солоденьке. Правила дорожнього руху? Ну да. Трошки не по віку, люди. А ну, на два рочки ні. Два года. Давайте козачки ні, якісь на два рочки. Хто хоче сім'ю із трьох дітей? Сім'я із трьох чоловік, сказали зібрати. Кому зібрати? Дітям. Вдається? Звісно. Головне дивитися, де який возраст. Я все. Софійка. Ой, як мене внучка. А як же? Як же? Пластилін, тоді вітраж. Тут якраз плюс три, і три рочки. Асортимент же ж большой, конфети, всякі разукрашки, беті, барні, там все хочеться положити ребенку, щоб все було. І бігаю вокруг столов отак ж. Ідея, звісно, хороша. Ми знаєте, скільки отримуємо від дітей різних рисунків, пожеланий, і вони дуже хорошо согрівають там, де люди не бувають. Коли ми в зоні, блін, приємно отримати від них якийсь подарок, вони теж нам присилають і конфети, і все. Поэтому это очень приятно, блин. Мне кажется, что это очень хорошо. Миколай про тебе не забуде. Благодійна акція, що проходить у Дніпрі вже 10 років. Вона присвячена дітям з малозабезпечених сімей, родин воїнів АТО, а також дітям з інвалідністю. Щоразу ініціативу підтримують все більше людей і організацій. Подарунки збирають у спеціальних пунктах протягом року, а перед святами починають пакувати. 43-й батальйон долучається до акції утретє. Недовольних нет в даній ситуації. Рискую я все-таки частиною суспільства українського. І зв'язок має між всіми прошарками суспільства бути обов'язково. Зараз настрій не дуже, так я сказала, празничний, на жаль, у всіх, ніхто не розуміє, що коїться, а тут якесь щось яскраве, хоч трошечки. Підрозділ повернувся із зони бойових дій у жовтні. Наразі перебуває у місці постійної дислокації на відновленні. 19 грудня разом із волонтерами акції бійці поїдуть по місту запланованими маршрутами – розвозити подарунки по домівках. Навіть є родини такі, в яких дуже погано ставляться дорослі до військових, а от самі діти, незважаючи на те, що в родині коїться, для них це одна людина в формі, людина військова, і от вони тості, там, віддають та виходять. Помічники Святого Миколая працюватимуть 4 дні. Привітання мають отримати близько 2 тисяч дітей. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.